Крокує вулицями міста великий другий Сталінград. В нього антихриста обличчя, жага вбивати до кінця. Педагог за фахом, а тепер пенсіонерка і вимушена переселенка Наталія біль від побаченого у рідному Харкові виливає у віршах. Було так моторошно, так страшно, і навіть біля магазину чи біля аптеки черги людей розстрілювали. Я лежала носом у грязі. От разом зі всім натопом, який там стояв. Я лежала у ванні, ховалася у ванні, лежала, обклавшись подушками, і молила Богу, щоб дожити до наступного ранку. З Харкова жінка вибиралась, застрибаючи у таксі на ходу. Тепер живе у Чернівцях і плете маскувальні сітки для військових. Підтримує ЗСУ і колишня працівниця швидкої допомоги пані Раїса, яка зустріла свій ювілей під звуки вибухів. Якраз на день народження моєго пішли ці фашисти на нас. Коли вам було 80 років? Да. А пан Микола із дружиною пані Лідією золоте весілля, 50 років подружнього життя, відзначали за 1000 кілометрів від домівки. Тепер подружжя ніби починає усе спочатку. Точно, як молодожони, точно. Вони разом із дітьми і онуками кілька місяців просиділи у підвалі. Тепер до будинку, на який із юності збирали по копійці. Важко працюючи на заводі, не повернутись. Його понищили російські окупанти. У нас на стіна криші побита, окон нету. Де побита криша, там большой потолок упав. Окон у нас нету. Нам зараз нет смисла это їхати. Та головне, каже подружжя, що вони разом. Ліда, я місяць не витримаю без себе. То мені це мікроволновка не міра розігріти. 50 років прожили, ще будемо 50 жити. Хай буде перемога, звісно, тільки перемога. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.